У Домі печалі попрощалися із захисником Олександром Хом'яком. Священники відправили панахиду. Після цього процесія з тілом загиблого пішла до Миколинецького кладовища. Олександр Хом'як був морським піхотинцем, служив навідником у десантно-штурмовому відділенні. Про це розповів офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Федір Приступа. Він розповів, що захисник загинув 20 серпня на Харківщині. На похорон прийшов друг загиблого захисника Андрій Михайловський. Каже, з Олександром знайомий 9 років. Доброю людиною він запам'ятався. Чуйним, відзивчивим, добрим другом, безвідмовним. Завжди прийде в тяжку хвилину. Він до мене дзвонив постійно. Він був на полігоні в Рівному. Він не так довго, як пішов, 3 місяці, як назад пішов. 2 місяці був на полігоні в Рівному. І десь, може, навіть 3 тижні не пройшло, як він вже був на Харківському напрямку. Прощається із загиблим братом Валерій Хом'як. Чоловік розповідає, яким запам'ятав Олександра. Він такий, знаєте, був душа компанії, любив мандрувати, рибалка, оце такий був активний, знаєте, і завжди шустрий. Навіть чуть-чуть на нього обідеться і за те, що він скрив, за те, що він вже ходив наперед туди, знаєте. Казав, та я буду там десь там підвозити, завозити. Загалом я ним горжуся. У Олександра Хом'яка залишилися брат і мати. Поховали бійця на Алеї Героїв. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.